Якщо в дітей немає батьків або вони позбавлені батьківської опіки, то це завдання суспільства. І це все наші стають спільні діти. Я думаю, що Харківщина і в цьому випадку доведе своє лідерство, як воно вже доводить в багатьох сферах. Ми пишаємося вами, ми на вас завжди дивимося як на лідерів, це чесно, і хочемо, щоб це сталося ще раз.